Дякую. Спортивний, а точніше екстремальний відпочинок я вам гарантую. Ходімо. Ще півроку тому я тут вперше стала на лижі. Сьогодні це Зорбінг. Чому Зорб? Ну, Зорб придумали, потому что Z – знак неизвестности, а Орб – орбита. Получается, неизвестная орбита, невозможно предугадать, куда он будет катиться. Та все ж зупинку тут обладнано. Засідку далі – зась. Чи безпечна це розвага? Есть категории спусков, которые абсолютно безопасны, и есть спуск, где мы предупреждаем о возможности получения легкой травмы в виде там, ушиба, растяжения. Но эти спуски... То есть не с первого раза можно совершать, там нужно пройти водный спуск, пройти еще один специальный инструктаж. И этот спуск предполагает 4-6 прыжков по 1,5-2 метра высоты. Как он складен, вот эта куля, и как безопасно в середине? Ну, смотрите, Зорб сделан из сверхпрочного материала полиуретан. То есть две сферы скреплены между собой стропами эластичными. То есть и блокитные, так? Да. То есть они держат как бы оболочку в такой форме, в которой мы ее видим. Внутри 13 кубометров воздуха и система подвески, полная фиксация. То есть ножки закреплены в специальных стременах, на грудь одевается жилетик через голову и руками держитесь за тоже лямочки специальные. Якось готуватися до цього спуску потрібно? Мы рекомендуем... За 2 часа желательно не кушать до совершения спуска. Нижчих за 145 сантиметрів вагітних і осіб із травмами до кулі не пускають. І про наш зовнішній вигляд. Спеціальної одежди, тобто форми, не требується. Можна спускатися в повседневній одежді. Єдине, що желательно, щоб плечики були закриті. І з собою брати носочки. Добро пожаловать вовнутрь. І про вартість, що різниця складністю. Фан-спуск 120 метрів, який сьогодні я і випробовувала, коштуватиме 190 гривень. Спуск «Адреналін» довжиною у 160-180 метрів – 300 гривень. «Крезі», що становить 200 метрів – 450 гривень. Це було захоплююче. Не кінець світу і не так страшно, але я хочу вже вийти. Допоможіть мені! Тепер я точно знаю, що наступні вихідні ви проведете саме тут.